Олександр Волков. Урфін Джуз і його дерев'яні солдати. Частина третя. Дивний лист. Минув майже рік відтоді, як Еллі повернулася до Канзасу з чарівної країни, відрізаної від світу пасмом величних гір і великою пустелею. У Канзасі все залишалося, як і раніше. І безкрайній степ навкруги, і пшеничні поля, і запорошені шляхи, що перетинали рівнину. Тільки не стало будиночка фургона, в якому буревій поніс Елі й тотошку в країну Гудвіна. Замість фургона фермер Джон поставив будиночок. У ньому тепер і мешкала сім'я. Сам Джон, його дружина Анна і дочка Еллі. Якось літнього вечора до ферми Джона підійшов стомлений подорожній із рюкзаком за плечима. Він був середніх років, широкоплечий і дужий, із довгими м'язистими руками. А замість лівої ноги в нього була прикріплена до коліна дерев'янка, що залишала на запорошеному шляху круглі сліди. Ішов він ходою моряка, розгойдуючись, ніби ступаючи хисткою палубою. Сміливі, широко посаджені сірі очі на обвітреному, засмаглому обличчі дивилися так, ніби споглядали океанську далеч. Тотошка із гавкотом накинувся на незнайомця і спробував гризнути його за дерев'яну ногу. На дзвінкий гавкіт обернулася Анна, яка саме годувала курей. Вона кинулася до подорожнього і міцно стиснула його в обіймах, заливаючись сльозами. «Братику Чарлі!» – схлипувала Анна. «Ти повернувся! Ти живий!» «Звісно, живий, якщо повернувся!» – стримано погодився Чарлі Блек, обіймаючи сестру. «Але ж твій капітан написав нам ще 5 років тому, що ти потрапив у полон до людожерів на острові Курукусу!» Еллі, яка стояла на ганку, здригнулася від страху. Вона ж бо знала, що таке людожери. Та чому ж мама ніколи не розповідала їй про дядька Чарлі, який плавав на кораблі і потрапив на острів людожерів? Утім, ця загадка невдовзі розгадалась. «Еллі!» – покликала Анна. «Привітайся з дядьком Чарлі!» Еллі зробила крок уперед і простягнула руку. Але Чарлі підхопив дівчинку і поцілував. «Ти пам'ятаєш мене, маленька?» – спитав він. «Хоча навряд чи. Тобі було всього 3 рочки, коли я був у вас останнє. Але мама, напевно, розповідала тобі про мене». Еллі поглянула на матір, не знаючи, як відповісти на це запитання. Збентежена Анна зізналася. «Пробач, братику, коли ми отримали того листа про тебе, Еллі було лише 5 років. Ми з чоловіком вирішили не засмучувати дівчинку такою жахливою звісткою і нічого їй не сказали. Минав час, Еллі все рідше згадувала, що в неї є дядько Чарлі, а потім і взагалі забула про тебе». Анна винувато похнюпала голову. Чарлі не розсердився. «Ну що ж, зрештою, ваша правда. Я живий. Ну а тепер, Еллі, я думаю, ми потоваришуємо». «Звісно, дядько Чарлі», – захоплено відповіла Еллі. «А як же тебе не з'їли людожери? Ти бився з ними і переміг?» «Ні, дівчинко, це було не так», – розсміявся Чарлі. «Перемогти людожерів я не міг. Їх були 1000, а я один. Та знаєш, вони виявилися непоганими хлопцями, оті людожери. Коли я довів, що від мене живого їм більше користі, ніж від засмаженого на вогнищі, мешканці Курукусу охоче залишили мене в живих». «Ти вмієш розмовляти по-людожерськи?» – здивувалася Еллі. «Ну, моя Люба», – посміхнувся Чарлі, – «була б добра воля, а домовитися завжди можна. Мене прийняли в плем'я Курукусу. Я навчив острів'ян 5 нових способів приготування риби і знайшов на острові 9 нових сортів їстівних рослин. Коли я прожив у них 4 роки, острів'яни дали мені човна, навантажили його харчами і барильцями з водою. І вивели далеко в море, закликаючи на мене благословення усіх своїх богів. А богів у них чимало,
І, мабуть, тому після 40 діб плавання я зустрів корабель. І ось я тут. А, до речі, сюди скаче Джон. Джон, який дізнався від сусідів, що на його ферму завітав незнайомий подорожній, примчав із поля вверх і дуже зрадів, упізнавши в гості свого шурина Чарлі Блека. Чоловіки щиро вітали один одного. «Я до тебе у справі, брате Джон», – заявив Чарлі після довгих рукостискань. «А просто на гостину не міг заїхати?» – докоряв морякові Джон. «Та знаєш, у такого всесвітнього бурлака, як я, скрізь є справи», – виправдовувався Чарлі. «Є в мене мрія – купити суденце і відвідати своїх друзів на Курукусу. Бракує тільки 1000 монет». Фермер давно знав, що Чарлі полюбляє несподівані витівки, і це прохання його не здивувало. «Гаразд», – сказав він, – «справи обговоримо завтра, а зараз ходімо вечеряти». Господар і гість сіли до столу. Розмови про пригоди Чарлі точилися далеко за опівніч, коли втомлена Еллі давно вже міцно спала. «А я бачу, ви розжилися», – зазначив Чарлі, коли господиня почала слати йому ліжко. «У вас новий будиночок, раніше ви тулилися у фургоні без коліс». І лише зараз батьки Еллі, захоплені бесідою з гостем, згадали, що їхня дівчинка пережила ще дивовижніші пригоди. Та коли Анна почала розповідати про те, як буревій нечуваної сили підхопив фургон із Еллі Тотошкою і поніс над землею, моряк гахнув кулаком по столу. «Стоп! Закинути якір!» – вигукнув він. «Не ображайся, сестро, але мені цікавіше почути дивну історію з перших вуст від племінниці. І хоч мене бере нетерплячка, я все одно хочу, щоб Еллі сама відрапортувала мені про свої пригоди». Уранці одноногий моряк і Еллі вмостилися на ганку, і дівчинка почала розповідь про свої пригоди. «Ой, дядечку Чарлі», – казала Еллі, – «як ми з Тотошкою злякалися, коли буревій закружив наш будиночок і поніс ген високо над землею. Та я перелякалася б ще дужче, якби знала тоді, що буревій був не простий, а чарівний». «Як чарівний?» – здивувався моряк Чарлі. «Ну, звичайнісінький чарівний буревій, який насилають злі феї», – пояснила Еллі. «Чим же ти завинила перед чарівницею, що вона наслала на тебе цілий буревій? Це так само безглуздо, як з гармати стріляти по горобцях». «Та ні, дядечку Чарлі, ти не розумієш», – терпляче відказала Еллі. «Гінгема хотіла винищити весь людський рід, та їй завадила це зробити добра фея Віліна». Дівчинка переказала своєму здивованому слухачеві, як її будиночок залетів у чарівну країну. Як вона, Еллі, зустріла там трьох відданих друзів, у компанії яких дісталася до Гудвіна, а потім здійснила ще дивовижнішу подорож до країни злої Бастинди. Коли Еллі зупинила свою незвичайну оповідь на тому, як срібні черевички перенесли її й Тотошку додому в Канзас, вражений моряк довго не міг отямитись. «Ну, дівчинко, присягаюся всіма черепахами Курукусу. Твій вахтовий журнал заповнений надзвичайними речами». «А що таке вахтовий журнал?» «Оце книга, до якої капітан щодня занотовує все, що трапляється на судні або навколо нього. І нехай втопить мене перший же шторм, якщо я тепер віритиму цим нудним розумникам, які стверджують, нібито на світі немає чарівників і чудес», – захоплено вигукнув Чарлі. «Я віддав би 10 років життя, аби побувати в цій чудовій країні». Сміливий моряк дуже шкодував про чарівні черевички, адже вони могли відкрити шлях до чарівної країни, де на вічно зелених деревах будь-якої пори року ростуть плоди незвичайного вигляду і смаку, де розмовляють тварини і птахи, де живуть милі й кумедні племена жувунів, моргунів і базік, у яких дорослий чоловік ледь вищий за Еллі. Розповідь про чарівну країну і пов'язані з нею спогади засмутили Еллі. Вона зізналася дядькові Чарлі, що нудьгує без своїх вірних друзів Страхопуда, Дроворуба і Лева,
і сумно через те, що ніколи-ніколи вона з ними не побачиться. Чарлі і його маленька племінниця близько затоваришували. Вони розмовляли цілими вечорами, переказуючи свої історії. Морякові Чарлі теж було про що розповісти. Він ходив у море з 10-річного віку, коли вперше ступив юнгою на палубу корабля. І хоч Чарлі бився з білими ведмедями в полярних льодовиках і полював на носорогів у незайманих лісах Курокусу, він зізнався, що ніколи навіть не чув про жахливих шаблезубих тигрів, від яких елів рятували тільки винахідливість і відданість вірних друзів. Чарлі не знав і те, що існують на світі летючі мавпи – могутні звірі з сильними крилами. Дядько Чарлі був напрочуд цікавою людиною. Він був майстер на всі руки. Еллі вражав дивовижно різноманітний вміст його кишень. Здавалося, що будь-який інструмент можна віднайти в кишенях куртки Чарлі та його широченних шароварів. Величезний складений ніж моряка мав леза різної форми і призначення – шило, свердло, викрутку, ножиці, ще чимало іншого. За потреби з кишень дядька Чарлі можна було дістати мотки тонкої і міцної мотузки, шурупи і гвинтики, стамески і долота, напилки, зубила. Іноді Елі здавалося, що дядько Чарлі й сам трішки чарівник, бо може примусити з'явитися в кишені ту річ, яка йому необхідна. А чого тільки не робив Чарлі для дівчинки в години дозвілля? Зі шматочків дошки, з фанери й обрізків жерсті він міг змайструвати водяний чи вітряний млинок, флюгер, візок, який рухався за допомогою саморобної пружини. Щоб зробити приємне своїй сестрі, він поставив на її городі для захисту від птахів механічне опудало, яке дригало на всі боки руками і ногами і дико завивало на вітру. Втім, через 2 дні Анна попросила моряка позбавити опудало голосу. «Краще хай буде менше огірків», – сказала вона, – та більше спокою. І справді, опудало своїм заливистим ревінням нікому не давало спати. Усі на фермі полегшено зітхнули, коли воно замовкло. Надвечір, коли стихала домашня метушня, Елі закінчувала вчити уроки, Чарлі виходив із дівчинкою на прогулянку в степ. Курява, вдень здійня та на дорогах возами, припадала на землю. Далеч ставала прозорою. Сонце котилося за обрії, відкидаючи довгі тіні. Еллі і дядечко Чарлі у супроводі тотошки неквапно ступали м'якою зеленою травою на узбіччі дороги і розмовляли. Якось під час однієї з вечірніх прогулянок трапилась дивна подія, з якої почалася нова дивовижна пригода наших друзів. Сонце сідало, та було ще видно, коли дівчинка побачила велику скуйовджену ворону. То злітаючи із землі, то знову опускаючись на неї, ворона явно поспішала до Еллі, різко й сердито каркаючи. За птахом гнався Джиммі, рудий кудлатий хлопчисько із сусідньої ферми, затятий винищувач горобців, галок і кроликів. Джиммі на бігу жбурляв у ворону грудками землі, але не влучав. Тотошка спробував ухопити птаха, але ворона зробила останнє зусилля, злетіла і просто кинулася в руки Еллі. Дівчинка підхопила пташину, що тремтіла від болю і страху, і сердито крикнула Джиммі. «Відчепися, гидкий хлопчисько!» «Віддай ворону!» – заскиглив Джиммі. «Це моя здобич, бач, як я її влучно підбив крило!» «Забирайся геть, якщо не хочеш дістати прочуханки!» Джиммі поплентався додому, підкидаючи ногою камінчики і бурмочучи собі під носа погрози. Зв'язуватись з Еллі у присутності дядька Чарлі він не наважувався. «Бідолаха!» – співчутливо сказала Еллі, пригладжуючи розкуйовджене пір'я на крилах птаха. «Тобі боляче, так?» «Кагікар!» Хрипко каркнула пташина, але крик її був спокійнішим. «А вже ж я не віддам тебе цьому негідному хлопчиськові!» – продовжувала Еллі. «Я вилікую твоє крильце, і ти знову літатимеш на волі!»
Обмацуючи ворону, Еллі відчула, що права нога птаха чимось обгорнута. Виявилось, це був деревний лист, обмотаний ниткою. Еллі швиденько розмотала нитку, розгорнула листок, і її охопило непевне тривожне перечуття. «Дядьку Чарлі, на цьому листку щось має бути!» – вигукнула дівчинка. Моряки Еллі роздивлялись листок і при тьмяному світлі зорі побачили надряпаний чимось гострим дивний малюнок. На ньому було зображено дві голови. Одна кругла в крислатому капелюсі, з круглими очима і чотирикутним носом у вигляді латки, а друга – довгоноса, у шапці, схожій на лійку. Малюнок було виконано кількома штрихами, але дуже виразно. Побачивши ці зображення, Еллі мало не знепритомніла. «Дядьку Чарлі!» – вигукнула вона. «Та це ж страхопутий залізний дроворуб!» Знову розглядаючи листка, моряк і Еллі виявили, що малюнок перетинали густі, рівні лінії, що сходилися під прямим кутом. «Що б це могло означати, дядьку Чарлі?» – спитала дівчинка. Бувалий мандрівник відразу здогадався. «Присягаюся якорем!» – вигукнув він. «Твої друзі за ґратами, і з ними щось трапилось, і вони кличуть тебе на допомогу». «Кагікар! Кагікар!» – прокаркала ворона, і Чарлі Блек ладен був заприсягнутися навіть перед судом, що в перекладі людською мовою це означало «так, так, так». «Що гли вітрила?» – заревів моряк. «Якби ця ворона могла говорити по-нашому, вона розповіла б нам чимало цікавого». Але птахи в Канзасі не розмовляють. І Еллі не скоро дізналася, що сталося зі страхопудом і залізним дроворубом, і як вони вскочили в халепу. Крізь пустелю. Тієї ночі в будинку фермера Джона майже не спали. Еллі благала батька і матір відпустити її до чарівної країни. Чарлі Блек обіцяв супроводжувати її. Йому надзвичайно подобалися різні небезпечні пригоди. Аж ось мала відбутися така подорож, порівняно з якою поїздка до острів'ян Курокусу здавалася б легкою прогулянкою. Морякові дуже куртіло побачити на власні очі чудеса чарівної країни. Маленьких чоловічків-жовунів і моргунів, солом'яного страхопуда, який утримав від Гудвіна розумний мозок із висівок, шпильок і голок. Залізного дроворуба з його шовковим серцем, звірів і птахів, які вміють розмовляти, і місто, прикрашене смарагдами. Умовити фермера та його дружину було справою нелегкою. Джон і Анна ні за що не хотіли розлучатися з донькою. Проте врешті-решт сльози Еллі і красномовність Чарлі Блека взяли гору. Після того, як батьки Еллі погодилися відпустити її, збори тривали недовго. Чарлі Блек і Еллі поїхали в сусіднє містечко до Джеймса Гудвіна, що покинув цирк і тримав там бакалійну крамничку. Колишній чарівник щиро зустрів Еллі і люб'язно привітав моряка Чарлі, коли дізнався, що він доводиться їй рідним дядьком. Еллі розповіла Гудвіну про дивне послання з чарівної країни і показала йому малюнок. Гудвін, який за час спокійного сидіння в крамничці дещо погладшав, довго й уважно розглядав малюнок, а потім гордо мовив. «Певен, що цього листа додумався надіслати розумний страхопут. А хто йому дав мозок? Я? Визнай, Еллі, що я був не найгіршим чарівником». «Так-так, звісно», – охоче погодилася Еллі і запитала. «А ви не бажаєте вирушити з нами до чарівної країни, щоб врятувати залізного дроворуба і страхопуда?» Питання було несподіваним для Гудвіна, і він надовго задумався. Потім рішуче відповів. «Ні, не поїду. Досить із мене чарівників, чаклунок і всіляких чарівних справ». Чарлі Блек шепнув племінниці, що під час їхньої ризикованої подорожі від такого боязкого помічника користі буде мало. Еллі кивнула на знак згоди. На світанку Чарлі Блек, Еллі, песик Тотошка і ворона вирушили на північний схід.
у тому напрямку, куди Буревій поніс будиночок фургон з Елі Тотошкою понад рік тому. Ішли пішки, ночували в полі, в наметі, який Чарлі пошив із непромокальної шовкової тканини. Намет мав подвійні стінки, його можна було надути повітрям, і тоді він перетворювався на плід. На цьому плоту мандрівники перетинали річки, які зустрічалися на шляху. Нарешті, після багатьох днів подорожі, відчувалося наближення до великої пустелі. Спекотний подих вітру обпікав засмаглі обличчя мандрівників. Колодязі й джерела траплялися рідко, і моряк Чарлі після кожної стоянки запасався водою. Почали зустрічатись піщані дюни, порослі ріденькою травою. У них ховалися величезні ящірки, висовуючи з нір потворні голови. Вони були такі страшні, що навіть сміливий Тотошка не наважувався на них нападати. У день було дуже спекотно, а вночі холодно. Нарешті мандрівники дістались останнього лісу на шляху до чарівної країни. Далі, за лісом, починалася велика пустеля, неосяжне море піску. Долати пустелю пішки було б безглуздо. Тут, у лісі, Чарлі Блек знайшов відповідні матеріали для спорудження сухопутного корабля. А інструментів він мав удосталь. Коли сухопутний корабель із довгою щоглою, з палубою, захищеною невисокими бортами, на широких колесах був готовий, моряк і Еллі викотили його на узлісся. Велика пустеля простяглася перед ними без кінця краю, грізна й урочиста у своєму безголоссі, дещо хвиляста, і дрібні жовті піщинки з легким шерохом котилися по ній, підхоплені вітерцем. Моряк зняв шапку. «Вона нагадує мені океан», – тихо мовив він. Еллі дивилася на велику пустелю широко розкритими від страху очима. Одного дня дівчинка вже перетнула її в будиночку, що летів серед хмар. Але тоді подорож відбувалася попри її бажання. Більшу частину її вона проспала, прокинулася вже в країні жувунів. Як тепер зустріне її пустеля? «Аго, пустеле!» – весело вигукнув Чарлі. «Я боровся з океаном, поборюся і з тобою, тим більше, що ви до стоту однакові». Залишалося тільки дочекатися попутного вітру. Попутний вітер був потрібен, тому що дерев'яний візок під вітрилом не міг маневрувати так само вільно, як корабель у морі. Чарлі Блек поставив на відкритому місці флюгер. І Еллі, прокидаючись уранці, насамперед бігла до нього подивитися напрям вітру. Чекати довелося недовго. Через 3 дні, рано вранці, подув південно-західний вітер, що швидко посилювався. Усі речі, крім необхідних для ночівлі, Чарлі Блек і Еллі кожного вечора збирали на палубу корабля. Так було і тепер. Барильце, наповнене свіжою водою із сусіднього джерела, вже стояло на місці, як і харчі, і інша необхідна кладь. Моряк натягнув мотузку, і на щоглі здійнялося вітрило, виготовлене з шовкового полотна. «Дядько Чарлі, це полотно в тебе все перетворювальне!» – з подивом вигукнула Еллі, підіймаючись на палубу. «Як ти сказала?» «Все перетворювальне полотно, адже воно може перетворюватись на все, що завгодно». «Дуже влучне слово», – сказав моряк. «Так і назвемо його». Вітер напнув вітрило, і візок м'яко покотився по піску. А на щоглі майорів прапорець, зроблений з Еліної картатої хусточки. Сухопутний корабель швидко мчав у потрібному напрямку. Хмара дрібного піску кружляла навколо корабля. Але моряк Чарлі передбачив і це. Він понишпорав в одній зі своїх численних кишень і дістав звідти окуляри для себе і для Еллі. Скло окулярів було обрамлене щільною сіткою, яка не давала піску запорошити очі. Дивитись було зручно, а от розмовляти все одно неможливо. Варто було розтулити рота, як у нього потрапляв пил. «А ти не розмовляй», – порадив Чарлі дівчинці і усю увагу зосередив на керуванні вітрилом.
візок нестримно мчав по піску. Його широкі колеса не в'язли в ньому. Повертаючи вітрило праворуч або ліворуч, капітан сухопутного корабля дещо змінював курс і обходив небезпечні пагорби і западини. Пополудні на горизонті зблиснуло щось схоже на сріблясте пасмо хмар. Та пильні очі Чарлі не помилилися. «Гори!» – радісно вигукнув моряк. «Бачу гори!» Еллі захоплено заплескала в долоні. І з кожною хвилиною гори наближалися, виднішали, і вже можна було розрізнити голі чорні вершини і сліпучі сніги на схилах. «Ще годину-другу, і ми будемо біля підніжжя хребта», – сказав Чарлі, – «аби тільки не вщух вітер». Та вітер не стихав. Візок мчав так само швидко, і у моряка було весело на душі. Проте невдовзі його охопило занепокоєння. Сухопутний корабель чомусь почав збиватися з курсу, уперто ухиляючись на північ. Капітан не міг второпати, що сталося. Судячи з компаса, вітер не змінився. Стернове керування було справне, однак Чарлі Блеку ніяк не вдавалося скерувати корабель у потрібному напрямку. Капітан стурбовано дивився вперед. Раптом за піщаним пагорбом з'явився велетенський камінь розміром з будинок. Він стояв на шляху корабля, і Чарлі Блек наліг на стерно, щоб об'їхати кам'яну брилу. Та що це? Корабель втратив керування і нісся прямісінько на перешкоду. Капітан вивертав стерно, потім з усієї сили натиснув гальма. Та дарма. Чарлі навіть опустив вітрило, але візок, немов скажений кінь, мчав швидше й швидше. Катастрофа була неминучою. Моряк ледь устиг крикнути: «Еллі, тримайся за щоглу!» Як бабах! Корабель із тріском вдарився об скелю. Пасажири й речі, змішавшись у купу, полетіли вперед. Сила поштовху відірвала Еллі від щогли. Дівчинка гепнулась на палубу лобом і набила собі гулю. Чарлі Блек впав на спину, але на щастя вдало. Тотошка скавчав, притиснутий барильцем, але витягнувши песика, Еллі переконалася, що він неушкоджений. Ворона не постраждала, захищена міцною кліткою. Вона лише голосно каркала. Підвівшись на ноги, Чарлі роззирнувся. Судно стояло, нахилившись на один бік, як справжній корабель, що зазнав катастрофи. Перехилившись через борт, капітан пересвідчився, що передню вісь візка розтрощено навпіл. «Ех, я старий копчений оселедець!» – лаяв сам себе моряк. «Не впорався зі стерном! І що ж сталося з судном? Я готовий заприсягтись, що бісова каменюка притягувала його, як магніт залізо!» Проклинаючи і себе, і корабель, і скелю, Чарлі шукав інструменти, щоб розпочати ремонт візка. Тим часом Еллі, прибравши на палубі, сплигнула на пісок і пішла до каменя, сподіваючись захиститися за ним від вітру. Дівчинка розглядала струмовини скелі, поцятковані тріщинами, і дивина. Еллі здалося, що химерний візерунок тріщин складається в літери. Вона підійшла в притул до скелі, та нічого не могла розрізнити в безладному сплетінні ліній. Дівчинка здогадалася відійти подалі і тепер абсолютно чітко прочитала величезні криві літери. Г-І-Н. «Гінгема!» – вигукнула Еллі. «Чого ти там кричиш?» – пролунав голос Чарлі. «Дядечку Чарлі, швидше сюди! Дивись, що тут!» Моряк підійшов і став дивлятися. «Наче літери. Втім, ні, це тільки здається». «І зовсім не здається», – сердилася Еллі. «Там написано ім'я. Гінгема. Бачиш букви?» Чарлі схопився за голову. «От такої. Тепер усе зрозуміло. Камінь не простий, а чарівний. І він справді притяг наш корабель. От клята чаклунка, ти після смерті шкодиш нам!» Чарлі погрозив кулаком. Він виліз на самий вершечок скелі. Праворуч на відстані кількох миль серед жовтих пісків пустелі вирізнялася чорна пляма. Моряк дістав з кишені підзорну трубу,
розклав її, навів, придивився. Рука його здригнулася. Там стояв такий самий величезний чорний камінь. Моряк усе зрозумів. Гінгема розставила камені далеко один від одного, але наділила їх такою чудодійною силою, що крізь цю перепону пробитися було неможливо. «Е, ні, ми ще поборемося з тобою, стара відьма», – сказав Чарлі. Зліз зі скелі і, не кажучи дівчинці про те, що побачив, взявся за справу. Він розкинув намет, у якому Еллі, Тотошка і Ворона захистилися від спеки і піщаної бурі, а сам заходився ремонтувати візок. У полоні чорного каменя. Коли Чарлі закінчив роботу, вже поночило. Над пустелею запалали мерехтливі зорі. Цієї ночі Чарлі Блек не міг спати безтурботно, як завжди. Він перекидався з боку на бік, обмірковуючи спосіб знешкодити останні чари старої Гінгеми. Нічого не придумавши, моряк затримав на світанку і прокинувся, коли Еллі покликала його снідати. Після сніданку моряк сказав: «Ну що ж, коли нашому кораблю так сподобалася ця гавань, що він навіть не хоче покидати її, ми підемо пішки». «Ми залишаємо корабель?» – злякалася Еллі. «Доведеться його покинути. Але ти не бійся, дівчинко. До гір залишилося не більше 20 миль, і ми подолаємо їх за 1,5-2 дні». Чарлі Блек поклав у наплічник запас харчів і води, взяв намет і найнеобхідніші інструменти. Решту лишили на палубі корабля. Озирнувшись востаннє на корабель, мандрівники бадьоро попрямували геть від підступного каменя. Кроків зі 100 вони пройшли легко, але потім якась таємнича сила почала сковувати їхні рухи, заважаючи їм іти. Кожен наступний крок давався їм дедалі важче і важче. Здавалося, що невидима пружна мотузка, вкрай розтягнувшись, тягла пішоходів назад. Зрештою вони знесилені впали на пісок. «Нічого не вдієш, підемо назад», – зітхнув Чарлі Блек. Його дивина. Тільки-но вони повернули до каменя, як ноги самі понесли їх, дедалі прискорюючи крок. І до місця стоянки мандрівники примчали так швидко, що ледь змогли зупинитися. «Схоже, що бісова каменюка не відпустить нас від себе», – сумно мовив моряк. Еллі здригнулася. «Однак не варто занепадати духом», – продовжував Чарлі. «Поміркуймо, і може нам пощастить подолати чари Гінгеми». День промайнув у тяжких випробуваннях. Не раз мандрівники намагалися віддалитися від брили, то заткуючи, то плазуючи. Та марно. Сила чарів була непереборною, і втомлені нерівним змаганням моряк і дівчинка поверталися до табору. Обідні вечірні порції їжі й води було зменшено вдвічі. «Чим довше ми тут протримаємося, – казав Чарлі, – тим ймовірніше, що нас врятує якийсь щасливий випадок. Тож затягнемо паски». Наступного ранку нічого не змінилося. Знову марна спроба перехитрити камінь і сумне повернення. Але Еллі здивувала поведінка ворони. Птах бився в клітці і кричав так пронизливо, ніби хотів вимовити: «Відпустіть мене на волю!» Дівчина сказала: «Дядечку Чарлі, давай випустимо ворону. Нащо бідолашна мучиться з нами?» «Бідолашна!» пробурчав моряк. «Ця бідолаха завела нас у біду, а сама хоче втекти». «Ну, дядечку Чарлі, не вдавай жорстокого, ти ж добряк». Чарлі, відчинивши клітку, підкинув ворону до гори. «Лети, підступне створіння, якщо чаклунський камінь тебе не зупинить». Ворона сіла Еллі на плече і щось каркнула їй на вухо, потім легко пурхнула вгору і зникла вдалині. Моряк здивовано мовив: «Клянуся чаклунами і відьмами, вона легко пішла по курсу. Як же так вийшло, що камінь її відпустив?» Подумавши, Еллі сказала: «А навіщо її отримувати, коли вона жителька чарівної країни?» Чарлі мимоволі посміхнувся, а дівчинка продовжила:
І, здається, ворона порадила нам не втрачати надію. Що було, бачили, а що буде, побачимо, сумно сказав моряк. Їстивних припасів і особливо води швидко меншало. У сухому повітрі постелі спрага неймовірно дошкуляла. Чарлі хотів обмежити денні порції, але Еллі так жалісно просила пити, що серце старого моряка не витримувало, і він давав дівчинці кілька ковтків води. А коли вона з превеликою насолодою її випивала, тотошка ставав перед моряком на задні лапки, дивився на нього і слабо ворушив хвостиком. Доводилося напивати і його. Збільшуючи порції для Еллі й тотошки, одноногий моряк зменшував свою. Він схуд і висох, щоки його запали і вкрилися зморшками. Порятунок. На сьомий день барильце спорожніло, на обід не лишилося й краплини води. Еллі знепритомніла, загартований моряк ще тримався. Однієї миті, коли Чарлі з силою волі подолав млість, він здивовано протер очі і стрепенувся. Йому здалося, що вдалині рухається чорна цятка. Та що ж могло рухатись у цій страшній мертвій пустелі? Проте цятка збільшувалася, наближалася. «Ворона! Просягаюся рифами курогосу, це повертається ворона!» Неймовірно голосно закричав Чарлі. Яка їм користь від цього повернення? Старий моряк ще не знав, але серцем відчував, що птаха повертається недаремно. Ось вона вже близько. Моряк бачив, що вона летить з останніх сил, різко змахуючи крилами, щоб утриматися в повітрі. Щось хилило птаху до землі. Що це? Гострі очі моряка роздивилися, що це було величезне гроно винограду, яке ворона тягла у дзьобі. «Виноград!» – шалено заревів Чарлі. «Еллі, прокинься, ми врятовані!» Еллі нічого не чула і не розуміла. Ворона опустилася на пісок біля візка. Чарлі вхопив виноградне гроно, відірвав декілька ягід, поклав у напівстулені губи Еллі, розчавив. Прохолодний сік полився в горло дівчинки, і вона прийшла до тями. «Дядечку Чарлі, це що, вода?» «Краще, це виноград. І знаєш, хто нам його приніс? Ворона!» «Кагікар!» – відгукнулася ворона, почувши, що йдеться про неї. Проковтнувши кілька виноградин, Еллі підвелася на лікті. Погляд її впав на непритомного тотошку. «Тотошко, любий, і ти помираєш від спраги!» Три ягідки одразу оживили песика. Він розплющив очі, поворушив хвостиком. Переконавшись, що його команда врятована, капітан дозволив і собі освіжитися виноградом. Великі жовтуваті ягоди так і танули в роті, втамовуючи спрагу і голод. «Оце так виноград!» – бурмотів моряк. «Я такого не куштував навіть на курокусу!» Моряк узяв на руки ворону, пригладив її чорне скуйоджене пір'я. «Ти наша розумниця! А я ж бо старий копчений оселедець ще сердився, що ти полетіла. От якби ти ще навчила нас, як здолати чаклунську силу каменя, я б сказав, що ти наймудріший птах у світі». Замість відповіді ворона дзьобнула ягідку винограду і лукаво скоса поглянула на моряка. «Вона натякає на виноград», – подумав Чарлі. «Та чим він нам допоможе? Тільки продовжить наші муки біля цього клятого каменя». Ворона пострибала по піску, весь час озираючись на Чарлі і ніби кличучи його за собою. Моряк підвівся і швидко пішов у напрямку гір. І от дивина! Він з'їв кілька виноградин, а ноги його несли легко і вільно, ніби він і не голодував цілий тиждень, і не лежав без сил на піску. «Вітер і хвилі!» – бурмотів моряк. «Оця штука хитріша за всі, що я зустрічав! От і побачимо!» Ось і фатальний рубіж, де вони з Еллі щораз падали без сил, без волі. І що ж? Чарлі крокував уперед так само легко. «Ура! Ура!» – заволав Чарлі. «Еллі, сюди, ми врятовані!»
Здивована Елі підбігла до дядька і тільки тоді зрозуміла зміст його слів. «Дядечку Чарлі, швидше збираємося звідси!» «Твоя правда! Хто знає, скільки діятиме чарівна сила винограду? Треба поквапитись!» На швидку руч, покидавши деякі речі в наплічники, прихопивши намет і не турбуючись про решту речей, мандрівники подалися геть від страшного місця. Тотошка весело підстрибував, а ворона летіла попереду, вказуючи шлях. Коли було пройдено близько 3 миль і зачарований камінь не стало видно, мандрівники зупинилися. Вони з'їли ще по кілька ягід винограду і з новими силами рушили вперед. Цього ж дня вони подолали половину відстані до гір. Вранці подорожні помітили, що ворони немає. Але їм недовго довелося гадати, де вона поділася. Пташина прилетіла з новим кроном винограду в дзьобі. «Хай йому грець!» – бурмотів Чарлі, розділяючи соковиті ягоди між членами своєї команди. «Зроду б не подумав, що в мене буде такий дивний постачальник!» Долина чудесного винограду. Мальовнича долина у міжгір'ї зустріла мандрівників привітно. Посередині плинула стрімка річка, яка брала початок високо в горах серед вічних снігів. На її берегах росли фруктові дерева. Кинувшись до річки, подорожні доскочу напилися свіжої прохолодної води, а потім ступили на зелені луки, що рясніли незнайомими яскравими квітами. І тут почались дивовижні речі. Ворона церемонно схилила голову набік і якимось особливим чітким голосом сказала: «Кагікар!» «Це ми вже чули!» – не дуже люб'язно відгукнувся тотошка. «Чули, та не зрозуміли!» – огризнулася ворона. «Це моє ім'я. Маю честь відрекомендуватися. Кагікар – перший куштувальник страв палацової кухні при дворі правителя смарагдового міста Страхопуда Мудрого». «Даруйте, дуже приємно познайомитись. Мене звуть Тото». Песик гречно вклонився. Моряк Чарлі, сидячи на землі і слухаючи цю розмову, аж закляк, а Елі до кольок сміялася з нього. «Дядечку Чарлі, та утямся нарешті!» – торсала вона моряка за рукав. «Я ж тобі 100 разів казала, що в чарівній країні тварини і птахи вміють розмовляти». «Чужі розповіді – то одне, а почути на власні вуха – зовсім інше», – заперечив моряк. «Отже, ми справді потрапили до чарівної країни. А як же це виходить, га?» Чарлі ще не міг оговтатись від подиву. Він витріщався то на ворону, то на тотошку. «Усе дуже просто», – сказала ворона. «Нічого дивного. Одразу видно, що ви прийшли з країв, де не знають чаклунства». «Ну, коли ти вже заговорила, Кагікар, то розкажи нам, що означає загадкове послання, яке покликало нас у цю виснажливу подорож». «Так, так, Кагікар», – підхопила Елі, – «відкрий нам таємницю листа». «Моя оповідь буде довгою», – відповіла ворона. «Краще б її відкласти до завтра. Та щоб заспокоїти вас, скажу, що залізний дроворуб і страхопут були живі й здорові, коли я полетіла до вас у Канзас. Просто їх ув'язнено на вершечку високої вежі». «Просто!» – зі сльозами на очах вигукнула Елі. «Тобі, певно, їх ані трохи не шкода». Кагікар образилася. Вона довго мовчала, потім із гіркотою сказала: «А вже ж! Мені їх ні трохи не шкода. Я байдуже лишила їх у біді. Я не взяла їхнього листа, не полетіла з ним світ за очі, наражаючись на численні небезпеки». Еллі стало соромно. «Люба, добра, Кагікар, вибач мені, як я могла таке сказати?» Ворона змінила гнів на милість. «Гаразд, іншого разу думай над своїми словами. Отже, я сказала, що вони сидять у вежі, та не сказала головного. Ворог, який їх туди заточив, погрожує знищити наших друзів, якщо вони не підкоряться його волі». Елі підкопилася. «То чого ж ми сидимо? Треба негайно поспішати на допомогу». «Знову ти не дала мені договорити», –
з докором мовила ворона. Їм дали на роздуму 6 місяців, а з цього строку минуло не більше половини. Отже, часу у нас досталь. Проте, звісно, річ ми не повинні баритися, закінчив розмову Чарлі Блек. Завтра ж рушаємо далі, а сьогодні мусимо як слід відпочити. Не завадить роздобути на вечерю щось поживне. У цій річці водиться риба? Водиться, дядько Чарлі, і смачнюща, відгукнулася ворона. Як на мене, то я полюбляю сиру рибу. А я смажену, сказала Елі. А я варену, додав Тодошка. Чарлі Блек почав готувати рибальські снасті. З-під підкладки матроської шапки він дістав волосині з гачком. Одним із лез свого ножа зрізав довгу лузину для вудилища, поплавок зробив із очеретини. «Потрібна приманка», – сказав він. Поміж дерев літали жуки надзвичайно яскравого забарвлення, смарагдово-зелені з червоними і золотистими плямами. Та вони були такі спритні, що моряк не зміг зловити жодного. Елі теж даремно ганялася за жуками. На допомогу прийшла Кагікар. Своїм міцним дзьобом вона збила на льоту одного жука, другого, третього. Елі не встигала їх збирати. Поблизу від табору річка розлилася широким плесом, яке поросло водяними ліліями. Там на березі й влаштувався з будкою моряк Чарлі, доручивши Елі назбирати сухого хмизу для вогнища. Клювання не довелося довго чекати. Поплавок невдовзі повело вбік. Чарлі підсік, і на волосіння забилося щось сильне, прутке. Досвідченою рукою моряк витягнув здобич, і на березі затріпотіла велика рибина, схожа на лина, але з блакитною лускою. «Цю рибину в нас називають крокс», – пояснила Кагікар, яка з цікавістю спостерігала за риболовлею. За півгодини Чарлі витягнув із десяток кроксів, а над табором уже звивався димок. Елі розпалила вогнище. Засмаженими у власному соку кроксами мандрівники поласували в смак. На десерт були грона чудового винограду і великі горіхи з тонкою шкаралупою із ніжним ароматним ядром усередині. Після вечері подорожні із задоволенням розляглися на м'якій траві. «Кагікар», – сказав моряк, – «розкажи, бо нам, де ти роздобула чарівний виноград, що врятував нас від загибелі?» Ворона напустила поважного вигляду і почала. «Ви, люди, не дуже кмітливі. Коли вас захопив у полон зачарований камінь Гінгеми, я, щиро кажучи, страшенно розгнівалася. А чи вам не спало на думку випустити мене з клітки? І тільки Еллі змитикувала, що камінь не має влади наді мною, жителькою чарівної країни». Еллі зашарілася від незаслуженої похвали і сказала: «Це я потім здогадалась, а на волю тебе випустила, аби ти не загинула разом із нами». «Це робить честь твоєму доброму серцю. Звільнившись, я полетіла до гір і силувалася придумати, як вам допомогти. Та що могла зробити я, проста ворона, проти чарів могутньої чаклунки? І тут мені спало на думку звернутися по допомогу до Віліни. Віліна могутніша за Гінгему, думала я. Це ж вона зупинила буревій, жбурнула будиночок на лиху чаклунку. Напевно, Віліна зможе здолати чари каменя. І я полетіла до жовтої країни. Цілих 6 діб летіла я туди. Місцеві ворони вказали мені шлях до жовтого палацу Віліни. Слуги негайно провели мене до доброї чарівниці. Схвильовано вислухавши мою розповідь, Віліна спитала: «Еллі? Та дівчинка, яка була тут минулого року і викрала Гудвіна?» «Саме так», – відповіла я. «Еллі поспішає на допомогу своїм друзям, страхопуду і залізному дроворубу». «Треба допомогти Еллі», – сказала чарівниця. «Вона добра, смілива дівчинка». Віліна дістала зі зборок своєї мантії малесеньку книжечку, дмухнула на неї, і книжечка перетворилась на величезний том, закінчила Еллі. «Так», – підтвердила ворона, –
Віліна перегортала сторінки чарівної книги. Вона бурмотіла. А ананаси, армія, аргус, Б балон, банани, банд, В вази, вафлі, великодушність. Знайшла виноград. Слухай, ну, кагікар, бамбарачу, фарас, корики, морики, дурабов, урабол, орики, йорики. На краю великої пустелі, в долині навколосвітніх гір, росте чудодійний виноград. Лише він здатен розвіяти чари каменів, розставлених Гінгемою, на шляху до її володінь. Книга зменшилась і зникла в зборках мантії чарівниці. Віліна спитала, чи багато води лишалося у твоїх друзів, коли ти полетіла? «Чверть барильця», – відповіла я. «Тоді сьогодні ввечері твої друзі загинуть», – сказала чарівниця. «Пустеля вб'є їх». Жах охопив мене. «Невже немає можливості врятувати їх?» – увічаї вигукнула я. «Не побивайся, така можливість є», – спокійно мовила чарівниця. Вона піднялася на дах свого палацу, сховала мене під свою мантію, вголос прочитала заклинання, яке я не запам'ятала, і коли вийняла мене з-під мантії, ми були вже в тій самій долині, біля лози, з якої звисали грона чудодійного винограду. Віліна запропонувала мені його скуштувати. Я з'їла з десяток ягід і відчула надзвичайну наснагу. Чарівниця зірвала велике гроно і простягла мені. «Тепер лети і не барися», – наказала вона. «А чом би вам, добродійко, не перенестися до моїх вмираючих друзів за одну мить?» – запитала я. «Завершити гарну справу, яку ви так добре розпочали». «Дурненька пташко», – заперечила чарівниця. «Мої заклинання не можуть перенести мене за межі чарівної країни. А якщо я піду пішки, це забере дуже багато часу». Я все зрозуміла, щиро подякувала чарівниці і полетіла до вас. «Решту ви знаєте», – скромно закінчила ворона. Вражені розповіддю Кагікар, мандрівники довго мовчали. Нарешті моряк вимовив. «Кагікар, ти справжній друг, і я перепрошую в тебе за злі домисли, які спадали мені на думку щодо тебе. І присягаюся компасом, якби ти служила на моєму кораблі, я зробив би тебе боцманом». У вустах моряка це було найвищою похвалою. Дорога в горах. Кагікар зранку почала розповідь про поневіряння страхопуда і залізного дроворуба. Ворона не знала подробиць історії Урфіна Джуса і не могла пояснити, як ожили створені ним дерев'яні солдати. Зі слів Кагікар було зрозуміло, що Урфін – могутній чарівник, і боротьба з ним здавалася слухачам неймовірно складною. Але вони щиро зненавиділи заздрісного і жорстокого диктатора. Ганебна зрада Руфа Білана викликала у всіх велике презирство. Зате від безстрашної поведінки страхопуда і залізного дроворуба в Елі навернулися сльози, а моряк сказав, що таких сміливців він узяв би в будь-яке небезпечне плавання. Відданість і відвага Діна Гіора і Фараманта заслужили у Чарлі Блека й Елі цілковитого схвалення. «Отак усе й було», – закінчила розповідь Кагікар. Елі запитала, «А що ж сталося з довгобородим солдатом і вартовим Брами?» «Я їх не бачила після того, як вони потрапили в полон під час вторгнення до міста. Та знайомий міський горобець розповідав, що їх тримають у підвалі і досить непогано годують. Напевно, Урфін Джус сподівається перенадати їх до себе на службу». «Такого зроду не буде», – упевнено вигукнула Елі. «Я теж так вважаю», – погодилася ворона. «Дійсно, цей Урфін Джус із його дерев'яним військом – серйозний супротивник», – задумливо сказав одноногий моряк. «Ми з ним упораємось, дядечку Чарлі?» – спитала Елі. «Ти забула про мудре правило. Спочатку одна турбота, потім інша. Ось перейдемо гори, тоді й думатимемо про боротьбу з Урфіном Джусом». «Кагікар, а як ти розшукала мене?» – запитала Елі. «Мушу визнати, це було нелегко», – набундючилась від гордощі ворона.
Я перелетіла пустелю з попутним вітром, а тоді й почалися головні труднощі. А ви розумієте, я ж не могла спитати у першого ліпшого перехожого, де тут Канзас. Мені доводилось підкрадатися до людей, підслуховувати їхні розмови, дізнаватися назви місцевостей. У поневіряннях минуло кілька тижнів. Як же я зраділа, коли нарешті почула знайоме слово «Канзас». Відтоді я з кожним днем наближалася до мети. І от здаля я помітила і упізнала тебе, Еллі, хоч і бачила тільки раз, коли ти знімала страхопуда з кілка. Від радощів я втратила звичайну обережність і підпустила до себе того остогидлого хлопчиська з камінням. «Каїкар, ти здійснила надзвичайний подвиг», – палко вигукнула Еллі. «Недаремно саме тебе послали страхопуд і дроворуб». «Може, воно і так», – з удаваною байдужістю погодилася ворона і додала. «А тепер ви відпочивайте, я ж полечу шукати дорогу через гори». Вона полетіла. Чарлі Блек наказав Еллі набиратися сил, а сам почав готуватися до важкого переходу. Одноногий моряк наводив десятки зо два кроксів, почистив їх і повісив в'ялитися на пекучому сонечку. На іншому туску він нанизав соковиті грона винограду, щоб вони перетворилися на родзинки. Потім він взявся до взуття. Свій чобіт і черевики Еллі він підбив шипами, щоб вони не козили на скелях і на льоду, а в дерев'янку вбив міцного цвяха вістрям униз. Для тотошки моряк зробив міцні черевички з м'якої кори дерева. Лапки песика не мерзнутимуть, коли він йтиме по льоду. Усі ці клопоти забрали моряка цілий день. Каїкар повернулася пізно ввечері, вкрай знесилена. «О, це так гори!» Стомлено прохрипіла ворона, опустившись на траву. «Недарма кажуть, що на них ніколи не ступала людська нога. Та вони від мене не відкараскаються, ні. Сьогодні я летіла на захід від табору, завтра полечу на схід». Мандрівники заснули під шум гірського водоспаду. Еллі всю ніч вижалися солдати Урфіна Джуса, які гучно гупали дерев'яними ногами по цеглі жовтого шляху. Наступного дня ворона знову зникла в горах. Блукаючи по долині, Чарлі знайшов дикі гарбузи, формою схожі на великі груші. Моряк дуже зрадів знахідці. Він зрізав у декількох стиглих плодів вершечки, видалив із них м'якуш і насіння, підсушив плоди на сонечку, і з них вийшли чудові фляги для води, легкі і міцні. Чарлі вистругав корки з коркового дерева, і тепер фляги з водою можна було класти в рюкзаки. Каїкар повернулася, коли сонце було ще високо. Вигляд у неї був радісний. «Знайшла! Знайшла!» – ще здалека кричала ворона. «Дарма гори хитрували зі мною! Я виявилася хитрішою!» Жадібно ковтаючи великі шматки смаженого крокса, ворона розповідала. «Стежка, звісно, не найкраща, але пройти нею можна. І добре те, що вона веде через перевал, який набагато нижчий від головного пасма. Скажу, не хизуючись, дядьку Чарлі, не кожен птах знайде цей перевал серед нагромадження вершин і хребтів». «Присягаюся всіма воронами світу, я з першого погляду, Каїкар, зрозумів, що ти надзвичайна пташина», – сказав моряк. Еллі додала: «Не дарма ж саме ти порадила страхопудові здобути мозок». Каїкар, дуже задоволена похвалами, сказала: «Завтра, ледь розвитнеться, рушаємо в путь, бо шлях далекий і важкий». У Чарлі не було спеціального спорядження для сходження на гори, гаків, які забивають у скелі, мотузяних сходів тощо, але це і не знадобилося. Дослуховуючись порад ворони, вони огинали схили, не підіймаючись на них, обходили осипи, урвища, на дні яких вирували потоки. У небезпечних місцях Блек і Еллі зв'язувалися мотузкою, і дівчинка брала на руки тотошку. Вони здолали значну частину шляху, коли стикнулися з несподіваною перепоною, глибокою розщеленою в скелі. Ширина розщелини була такою, що її не змогла перестрибнути навіть Еллі, не кажучи вже про Чарлі з його дерев'яною ногою. Розгублені мандрівники зупинилися. Каїкар кляла себе, адже це вона була винна.
Пролітаючи над горами, вона не звернула уваги на цю розщелину, яка згори здавалася тоненькою ниточкою. Що ж робити? «Подивлюся, чи можна її обійти», – сказала ворона і полетіла на розвідку. За півгодини вона повернулася розчарована. «Навколо самі скелі й урвища, через які неможливо пробратися», – доповіла вона. Сумно посміхаючись, Еллі мовила. «Мій друг страхопут у такому разі сказав би, ось глибока яма, через яму нам не перестрибнути. Ями переходять по мостах, отже треба збудувати міст». Моряк Чарлі підхопився з радісним обличчям. «Еллі, ти подала мені чудову ідею. Ми збудуємо міст». «Дядечку Чарлі, але ж тут нема жодного дерева. Невже ти хочеш повернутися в долину чудового винограду?» «Ти забула, що в моєму наплічнику є чарівне полотно? Сьогодні воно в нас перетвориться на міст». Чарлі дістав моток міцної мотузки, відокремив довгий кінець і, склавши вдвічі, перекинув через розщелину, намагаючись зачепити її за виступ скелі. Коли це йому вдалося, він туго натягнув обидва кінці мотузки і закріпив на своєму боці урвище. Таку операцію він повторив кілька разів, і над прірвою пролягли міцно натягнуті мотузки. Еллі здивувалася. «Дядечку Чарлі, по такому шнурку пройде хіба що горобець?» «Не поспішай, дівчинко, це тільки опора містка, а сам місток – ось він». Моряк дістав все перетворювальне полотнище, надув його, і величезна пружна подушка лягла на мотузки, створивши надійний настил. Еллі аж застрибала від радощів. Чарлі обережно проповз містком, допоміг перейти Еллі й тотошці. Повітря з полотнища випустили, його сховали в рюкзак, моряк смикнув мотузку, хитромудрі вузли розпустились, і Чарлі згорнув мотузку. Компанія рушила далі. Невдовзі вони подолали перевал, місцевість стала привітнішою. Схили не були такими скалястими і крутими, і на них навіть з'являлися дерева. Тут подорожні зупинилися на ночівлю. Наступного ранку вони спустилися до підніжжя гір. Перед ними простяглась блакитна країна. Еллі з першого погляду впізнала прекрасну країну жувунів. Так, то були її зелені луки, облямовані деревами зі стиглими соковитими плодами і покриті клумбами чудових білих, блакитних і фіолетових квітів. Із дерев Еллі вітали високими дивними голосами золотисто-блакитні червоногруді папуги. У прозорих потоках плавали сріблясті рибки. Пейзаж надзвичайної краси був знайомий Еллі й тотошці, але моряк Чарлі відчував невимовне захоплення. Чимало країн відвідав він, багато бачив чудових місць, але такої дивовижної краси йому не довелося зустрічати. Як і минулого разу, з-за дерев визирали такі кумедні і милі чоловічки, яких тільки можна собі уявити. Еллі впізнала жувунів, убраних у блакитні оксамитові каптани, вузькі панталони й ботфорти. На головах жувунів були гостроверхі капелюхи з кришталевими кульками на маківці і мелодійними дзвіночками під широкими крисами. Жувуни доброзичливо посміхнулися Еллі, поставили долі капелюхи, щоб дзеньки дзвіночків не заважав їм розмовляти, і старший з-поміж них сказав: «Вітаємо тебе і твого супутника в нашій країні, фея вбивчого будиночка. Ми раді, що ти знову відвідала нас. На чому ж ти прилетіла цього разу?» «Я перейшла пішки через гори і дуже рада бачити вас знову, мої любі друзі». Один із жувунів недовірливо спитав: «Хіба феї ходять пішки?» Еллі розсміялася. «Та я ж вам ще тоді казала, що я найзвичайнісінька дівчинка». Старший жувун упевнено заперечив: «Звичайні дівчатка не прилітають у вбивчих будиночках і не сідають крак-крак на голову злим чарівницям. Звичайні дівчатка не відлітають до невідомого Канзасу на чудових срібних черевичках». «Бачу, вам добре відомі всі мої пригоди», – здивувалася Еллі. «Ну гаразд, вас не переконати. Нехай я буду фея. А це мій дядечко Чарлі. У нього немає лівої ноги, та він все одно найкращий, наймиліший дядечко у світі».
Жовуни, які вже встигли надіти капелюхи, низько вклонилися морякові, і дзвіночки переливчасто задзвеніли. Маленькі чоловічки поглядали на Чарлі Блека з острахом. Супроти них моряк здавався справжнім велетнем, але ж він був нормального середнього зросту. Чарлі тільки тепер зрозумів, чому цих чоловічків називали жовунами. Їхні нижні щелепи повсякчас рухалися, неначе щось пережовуючи. Так само ворушилися їхні губи й щоки. Втім, Чарлі Блек скоро звик до цієї особливості привітних чоловічків і не помічав її. «Якся маєте, милі друзі?» – запитала Елі. «Погано», – відповіли жовуни і гірко заплакали. А щоб дзвіночки не заважали їм голосити, вони знову зняли капелюхи і поставили долі. «Ти звільнила нас від підступної гінгеми, та на зміну їй прийшов злий чарівник Урфін Джуз», – сказав старший жовун. «Він оживив ведмежу шкуру і потворних дерев'яних солдатів. Урфін Джуз скинув обраного нами правителя Према Кокоса і навіть захопив владу над Смарагдовим містом». «Проте він далеко від вас. Чому ж вам погано?» – спитала Елі. «Урфін Джуз прислав до нашої країни намісника Кабра Гвіна з десятком дерев'яних солдатів. Кабр Гвін дуже поганий і жадібний. Він ходить з дополомами по наших домівках і забирає в нас усе, що йому сподобається». «Я знаю цього Кабра Гвіна», – сказала Кагікар. «Він із тих зрадників, які пристали на службу до Урфіна Джуса». «Стережіться, милостива пані фея, щоб Кабр Гвін не дізнався про ваше прибуття до країни. Побуде вам не переливки», – сказав старший жовун. «Заприсягаюся піратами південних морів, нехай він сам ночувається», – гнівно вигукнув моряк Чарлі. «Ох, і завдамо йому прочуханки». Вид розгніваного велетня видався маленьким жовунам таким жахливим, що вони злякано затремтіли. «Ми прибули до вас звільнити чарівну країну від Урфіна Джуса і його солдатів», – пояснила Елі. Жовуни були невимовно раді і дружно засміялися. Дзвіночки на капелюхах, які вони взяли до рук, мелодійно задзвеніли. Біля підніжжя гір не було людського житла, і Кабр Гвін не заглядався десь зі своєю охороною. Тож Чарлі Блек вирішив попервах розташувати табір саме тут. Він поставив намет у чудовому плодовому гаю. Жовуни ніколи не бачили наметів і дуже здивувалися, коли під деревами за декілька хвилин з'явився будиночок. Залишивши друзів готуватися до ночівлі, жовуни пішли. Уранці вони з'явилися і принесли стільки харчів, що більшу частину Чарлі попросив забрати назад. Старший жовун сказав, що радісна звістка про повернення феї вбивчого будиночка вже поширилася всією країною, але з-поміж жовунів не знайдеться жодного зрадника, який видав би цю таємницю Кабру Гвіну. Відіславши жовунів додому, Елі, Кагікар і Тотошка влаштували військову нараду. На ній усі дійшли висновку, що їхні сили поки що слабкі для далекої і небезпечної подорожі в Смарагдове місто. Та в них є надійний спільник і вірний друг – сміливий лев. У своєму глухому віддаленому лісі лев навряд чи знав, яке лихо спіткало його друзів. Вирішили, що Кагікар полетить до нього і покличе його до країни жовунів. Під захистом сміливого лева подорожувати буде безпечніше. Вероні було суворо наказано нікому, крім лева, не розголошувати таємницю прибуття Елі та її супутників до чарівної країни. Ворона пообіцяла зберегти таємницю і полетіла. Наказ не виконано. До лісу, де царював сміливий лев, ворона дісталася без пригод. Дізнавшись про ув'язнення страхопуда і залізного дроворуба, лев дуже розхвилювався і навіть заплакав, утираючи сльози кінчиком хвоста. Але повідомлення про брепуття Елі його заспокоїло. Залишивши тигра своїм заступником у царстві, сміливий лев вирушив у путь. Оскільки Кагікар рухалася набагато швидше за лева, по дорозі вона вирішила зупинитися на декілька днів у Смарагдовому місті. Перш за все ворона завітала на тюремну вежу до страхопуда і залізного дроворуба. Її поява викликала в друзів неймовірну радість.
адже Кагікар не було так довго, що вони вважали її загиблою і вже готувалися до найгіршого. І тут Кагікар повелася вкрай необачно. Вона забула про суворий наказ зберігати в таємниці прибуття Елі до чарівної країни. Зустрівшись із давніми друзями після довгої розлуки, Кагікар втратила пильність і на радощах вибувкала те, про що не можна було говорити. Ну, не могла ж ворона не похизуватися тим, що блискуче виконала довірене їй доручення і привела на допомогу не тільки Елі, але і її дядька Чарлі Блека, бувалого моряка і вправного майстра на всілякі вигадки. Від захоплення друзі мало не задушили Кагікар у своїх обіймах. І лише після цього вона схаменулася, що зробила прикру дурницю, та було запізно. Щоб хоч якось зарадити справі, ворона заручилася обіцянкою друзів, що велика таємниця залишиться між ними, і ніхто більше про неї не дізнається. Страхопут поважно відповів. «Довірся моєму мудрому мозку. Він знає, що таке таємниці і як їх зберігати. І знаєш, Кагікар, у мене теж є важлива новина. Дроворуб навчив мене рахувати і виконувати подумки всі арифметичні дії з числами аж до тисячі. Це не давало нам нудьгувати, а мені придасться, коли я знов сяду на трон Смарагдового міста». Ворона сяк-так привітала Страхопуда з таким досягненням і з каменем на серці полетіла до міста. Який же сумний вигляд воно мало. Воно вже не сяяло здалека дивним зеленуватим світлом смарагдів. Смарагди було видерто з брами міста, де вони вражали око мандрівника, що вперше підходив до них. Із вершечків веж, із палацових шпилів. Навіть зі стін будинків із бруківки, де були не смарагди, а шматки кришталю, всі оздоби було видерто. Місто виглядало тоскно й похмуро. Фонтани в парку не били різнобарвними струменями, пишні клумби квітів засохли, паркова зелень зів'яла. На палацовій стіні, де колись походжав у блискучих латах Дін Гігор з розкішною бородою, тепер стирчала недоладна фігура оранжевого дерев'яного солдата з облупленою на грудях і спині фарбою. Кагікар зголодніла під час довгого перельоту, тож передусім полетіла до палацу. Вона сподівалася знайти там свого друга кухаря, який колись служив ще Гудвіну, а потім щедро пригощав Кагікар під час правління Страхопуда Мудрого. Вона не помилилася. Кухар Балоголь не спромігся розлучитися з прекрасною палацовою кухнею та її смачними стравами і, згнітивши серце, залишився на службі у тирана. Товстун Балоголь радісно зустрів давню приятельку і виставив купу недоїдків. Поки Кагікар їла, кухар, знудившись на самоті, розповідав їй новини. Кепські справи були в Смарагдовому місці, відколи Урфін Джуз захопив владу. Жителі Смарагдового міста раніше були найбезтурботнішим і найвеселішим народом у світі. А тепер з їхніх сердець зникла радість, отруєна злими й дріб'язковими витівками правителя. Та зі слів Балооля Урфін і сам не надто радів, ставши повелителем Смарагдового міста. Подаючи страви, кухар спостерігав, як диктатор сидів на чолі столу, похмуро слухав улесливі балачки придворних і відчувалося, що він досі самотній, як і тоді, коли був простим столяром у країні жувунів. Напевно, тоді йому легше було здобути прихильність людей, ніж тепер, коли всі вони ненавиділи його або догоджали йому лише з користі. Доскочу наївшись, ворона подякувала Баловолю і попрощалася з ним до завтра. Цього разу вона тримала язика за зубами і ні словом не пробовкалась про мету своєї появи в Смарагдовому місті. Ворона заходилася шастати містом, сідала на підвіконня чи біля відчинених дверей і підслуховувала розмови містян. Вона пересвідчилася, що мешканці Смарагдового міста ладні були пожертвувати всім, аби повернути втрачену свободу. Кагікар зрозуміла і те, що, ув'язнивши Дроворуба і Страхопуда у високій вежі, аби їх бачило все місто, Урфін Джуз помилився в розрахунках. Йому здавалося, що побачивши їх, містяни вихвалятимуть його могутність і великодушність. Та сталося навпаки. Вони кляли його підступність, а залізний Дроворуб і Страхопут були для мешканців героями. Коли Кагікар розповіла про це Страхопудові, вона припустилася ще одної необачної помилки. Страхопут вельми запишався своєю мужністю, войовничий настрій охопив його
і він не міг стримати його в солом'яних грудях. Побачивши внизу купку людей, він просунув голову між ґратами і закликав зібрати якнайбільше народу. Він хоче виголосити промову. Звістка про це швидко поширилася містом і навколишніми фермами. Біля вежі зібрався величезний натовп, що здивувало б вартових, якби їхні дубові голови могли дивуватися. Страхопут виголосив полум'яну промову. Він закликав жителів Смарагдової країни виявити мужність і всіляко чинити опір загарбникам. Вкрай захопившись, Страхопут забув про таємницю і голосив, що скоро його із залізного дроворуба визволить Еллі, яка вже прибула в країну жувунів. Даремно намагалися стримати його дроворуб і Кагікар. Страхопут вигукував прокльони й погрози Урфіну Джусу. Добулому нічого не зрозуміли, але на біду внизу з'явився Руф Білан. Почувши базікання Страхопуда, головний розпорядник враз зметикував, яку важливу звістку він може повідомити диктаторові. Наказавши дерев'яним солдатам розігнати натовп, Руф Білан підтюпцем побіг до міста. Стоячи перед Урфіном Джусом, Білан доповів, що Страхопут виголосив з вежі полум'яну промову і в ній оголосив про прибуття до чарівної країни дівчинки Еллі, тієї самої Еллі, що торік знищила злих чарівниць Гінгему і Бастинду. Обличчя Урфіна Джуса посіріло від страху, але він опанував себе. «Бунтівника Страхопуда замкнути на 3 дні в підземному карцері, а дівчисько Еллі спіймати і доставити в Смарагдове місто. Тут я з нею розправлюсь». Коли солдати кийками розігнали натовп під вежею, Кагікар із докором мовила: «Недовго ж твій мудрий мозок беріг таємницю, Страхопуде». Страхопут похмуро мовчав. Утім, ворона не стала йому докоряти. Вона розуміла, що сама винна в усьому. Треба було вирішувати, як зарадити біді. Але саме тоді, коли друзі почали висловлювати власні думки, на сходах почулися важкі кроки. Ця дерев'яна варта піднімалася по Страхопуда. Перші 2 солдати полетіли з майданчика вниз, скинуті могутніми руками залізного дроворуба. Аби приборкати його, довелося викликати допомогу. Коли дуболоми заповнили верхній проліт сходів і тим, що вилазили нагору, вже нікуди було падати, вороги притиснули залізного дроворуба своєю масою і зв'язали йому руки. Страхопуда віднесли в карцер і там підвісили на цвях, забитий у стіну. Страхопут презирливо посміхнувся і почав подумки виконувати арифметичні дії. Своїм міцним дзьобом Кагікар звільнила руки дроворуба і порадила йому не бунтувати до її повернення з Елі. «Бо так і сидітимеш зв'язаний. Я ж полетіла в країну жувунів. Дуже шкода». Чого було шкода вороні, вона не договорила, але дроворуб її зрозумів. Вона шкодувала, що не втримала язика, і цим спокусила невгамовного Страхопуда. Зустріч зі сміливим левом. Через 3 тижні в далекому гаю почувся дикий рик. Це сміливий лев поспішав до Еллі. Дівчинка кинулась йому назустріч. Вона охопила руками його могутню шию, на якій виблискував золотий нашийник, подарунок моргунів. Пригладжувала пишну гриву, цілувала жорсткі вуса й величезні жовті очі. А сміливий лев розлігся на траві, шкрябав передніми лапами землю і муркотів від щастя, ніби велетенське кошеня. «Ах, Еллі, Еллі!» – раз у раз повторював лев. «Який я щасливий, що знову з тобою! Я навіть забуваю, що в далекій дорозі поранив лапи до крові!» Еллі поглянула на лапи лева і скрикнула від жалю. Вони справді були скривавлені. «Ми вилікуємо їх, любий леве. Дядечко Чарлі приготував чудодійну олію з горіха. Вона допоможе тобі». Моряк ввічливо привітався із левом, і той відразу прийняв його до кола своїх друзів. Із лісу прибіг Тотошка, що лякав на деревах птахів. Зустріч лева і Тотошки була дуже теплою. Вони поважно потисли одне одному лапи, а потім величезний звір удав, ніби хоче проковтнути песика, як це було колись. Татошка спочатку прикинувся страшно переляканим, а потім став стрибати кругом лева, намагаючись вхопити його за кінчик хвоста. Тепер лев удавав, що боїться,
і, підібгавши хвоста, крутився на місці. Спостерігаючи за витівками друзів, Елі реготала до сліз. «Присягаюся моєю дерев'яною ногою», – вигукнув Чарлі Блек. «Це найкумедніше видовище, яке мені доводилося бачити». «А де ж Кагікар?» – схаменулася нарешті Елі. «Хіба вона не з тобою?» «Ні, я подорожував сам», – відповів Лев. «Передавши мені твоє доручення, ворона сказала, що їй обов'язково треба відвідати Смарагдове місто». Моряк сумно похитав головою. «І чого її туди понесло? Ох, накоїть вона там чогось!» «Та ні, дядечку Чарлі», – заступилася Елі. «Кагікар – розумна пташка». «Так, розуму їй не позичати», – пробурчав моряк. «Але аж надто вона полюбляє хизуватися». Чарлі змастив поранені лапи сміливого лева горіховою олією і забинтував смужками м'якої кори. Лев відразу відчув полегшення і простягся на траві. А Елі сиділа поруч і гралася китичкою його хвоста. «Як же ти дістався до нас, мій давній друже?» – спитала дівчинка. «Дорогою мене спіткали дві маленькі пригоди і одна велика», – сказав лев, погладжуючи лапою свій золотий нашийник. «Мені двічі довелося перепливати велику річку. Ти знаєш, Елі, де це було? Там нас застала повінь, і там, де ми мало не втратили страхопуда. Та з цими двома прикрощами я легко впорався. Але третя, ох, третя!» Лев зморщився і застогнав. «Та розповідай скоріше!» – нетерпляче вигукнула Елі. «Ну, від кого ж це можна було чекати неприємностей, як не від цих клятих шаблезубих тигрів? Відколи Гудвін дарував мені сміливість, я цих чудовиськ ані трохи не боюся, але ж треба було пройти їхнім лісом неушкодженим. Яка була б користь того, якби я героїчно загинув у бою, а ти, Елі, чекала на мене довгі тижні і місяці? Тож я вирішив пробратися через тигрячий ліс тишком-нишком. Я безшумно крався бруківкою жовтої цегли і мріяв тільки про те, аби щасливо проминути небезпечне місце. Ти знаєш, оте між двома проваллями. І раптом праворуч від дороги попереду я почув важке сопіння. Повернувши голову, я побачив у хащах блиск очей. Цієї ж миті шародіння почулося і ліворуч. Там теж був ворог. Тут я забув про свої поранені лапи і зробив відчайдушний стрибок, на який, гадаю, неспроможний жоден лев у світі. Вмить два величезні тигри стрибнули на дорогу, щоб схопити мене. Вони дещо схибили і стикнулися лоб у лоб. Бачили б ви, яка між ними щинилася гризня? Напевно, кожен із них звинувачував іншого за втрачену здобич. Від їхнього ревіння тремтів ліс, а клапті шерсті злітали над деревами. Та мені ніколи було милуватися цим чудовим видовищем. Я біг навзаводи з вітром, поки не закінчився тигрячий ліс. О, така була третя і найбільша моя пригода», – закінчив лев. Кагікар прилетіла наступного дня. Вигляд у неї був настільки розгублений, що моряк зрозумів. Справдилися його найгірші очікування. «Кажи!» – суворо звернувся він до ворони. Вона не наважилася приховати правду і розповіла все, як було. Дізнавшись, що Урфіну вже відомо про прибуття Елі до країни живунів, усі дуже засмутилися. Дивлячись на зажурене обличчя дівчинки, ворона швидко промовила. «Так, я завинила, але пробачте мені, милі друзі, я проведу вас до Смарагдового міста так, що про це не дізнаються шпигуни Урфіна». Моряк і Елі згадали, як Кагікар врятувала їх у пустелі від неминучої смерті, і пробачили своїй легковажній подрузі. Ворона враз повеселішала і почала розповідати про все, що бачила і чула в Смарагдовому місті. Визволення жувунів. Лев простягся на траві до гори черевом, розкинувши лапи, а Елі змащувала їх цілющою олією. Моряк Чарлі наводив лад у своєму наплічнику, розкладаючи по кишенях інструменти, цвяхи, мотки, мотуся. Із його рук вислизнула пласка кругла коробка і впала на землю біля Елі. Дівчинка, потягнувшись за пляшечкою з олією, випадково наступила на коробку, притиснувши якусь кнопку, і раптом з коробки вистрибнула блискуча стрічка і з дзищанням полетіла на лева.
Лев, швидкий, як усі лісові звірі, вивернувшись, зробив величезний стрибок, і через 2 секунди можна було бачити тільки його перелякану морду, що визирала з найближчих кущів. «Що з тобою?» – запитала Еллі. «Гадюка! Там гадюка!» – пробурмотів лев зі страхом, дивлячись на світлу стрічку, яка тепер лежала нерухомо. Еллі зайшлася сміхом. «Милий леве, та це ж рулетка дядечка Чарлі!» – пояснила вона, коли заспокоїлась. «Ну розумієш, це сталева стрічка з поділками, нею вимірюють відстані». «А вона не жива?» «А вже ж ні!» Еллі взяла кінець рулетки і піднесла до лева. Тому довелося зібрати волю в кулак, аби не чкурнути знову кущі. «А чому вона сичала?» Еллі змотала стрічку, і та знову вилетіла з коробки із зищанням. Лев затремтів усім тілом, але хоробро встояв на місці. Недарма ж Гудвін нагородив його сміливістю. Минуло ще кілька днів. Тепер можна було вирушати в дорогу, оскільки лапи лева вже загоїлися. Але всім, і особливо морякові Чарлі, не хотілося залишати країну жовунів під владою жадібного кабра Гвіна і його дерев'яних солдатів. «Просягаюся попутним вітром, – говорив Чарлі, – необхідно визволити славних жовунів. Крім того, військова наука, яку я опановував на морі, вчить, що не можна залишати ворога в тилу. Він може вдарити тобі в спину». Головною перепоною було те, що Чарлі не міг битися з усіма дерев'яними солдатами одразу. Треба було долати їх тільки поодинці. Та як же підстерегти їх по одному, якщо вони ходили завжди цілим взводом на чолі з червонопиким капралом? Після недовгих роздумів, порадившись із жовунами, моряк склав хороший план. Він доречно згадав, що колись непогано вправлявся з ласо, не гірше забувалого ковбоя. Надвечір, коли сонце сідало, до маєтку Према Кокоса, де тепер мешкав намісник Урфіна Кабергвін, прибіг захеканий жовун і попросив побачення наодинці. «Вельмишановний пане наміснику!» – тихо говорив жовун. «Ніхто не підслухає таємницю, яку я маю намір вам відкрити». «Кажи!» «Мені вдалося дізнатися, що в одного багатого купця вдома приховано мішок золота». Очі кабра Гвіна спалахнули жадібним блиском. «Де живе той купець?» «Вельмишановний пане, доносчикові належить 10-та частина». «Ти її отримаєш?» – гаркнув кабра Гвін. «Завтра відведеш нас у той будинок». «Вельмишановний пане, сьогодні вночі купець планує закопати скарб у лісі, і тоді його ніхто не знайде». «Тож ходімо негайно!» Рушили в такому порядку. Попереду капрал вів провідника, міцно тримаючи його за руку. Позаду крокував взвод, а замикав ходу намісник. За півгодини вони звернули з широкої дороги на стежку, де до буломи могли йти тільки один за одним. Стежка привела їх до річки, через яку було перекинуто колоду. Капрал пропустив провідника вперед. За річкою стежка одразу завертала праворуч і круто збігала на галявину, оточену деревами. Колода була слизька, червонопикий капрал обережно переступав по ній дерев'яними ступнями, а жовун перебіг швидко і споритно. Зійшовши на галявину, капрал розтулив було рота, аби гукнути зниклого провідника. Та цієї миті з кущів зі свистом вилетіло ласо, петля обмотала шию капрала і потягла його вниз. Капрал, перекидаючись, випустив шаблю, покотився по схилу, і в ту саму мить із-за дерева вискочили декілька жовунів і потягли його до лісу. Аби дзвіночки не виказували їхньої присутності, жовуни зняли капелюхи, перш ніж взятися до небезпечної справи. Все було виконано так швидко і вправно, що капрал не встиг навіть зойкнути. А в руках Чарлі було вже інше ласо. Зелений дуболом з'явився на галявинці, новий змах ласо і новий полонений у нової групи жовунів. За 10 хвилин справу було закінчено. Кабрих він втратив своїх захисників. Коли він ще нічого не підозрюючи зійшов з колоди, до нього, шкотельгаючи, підійшов моряк Чарлі, презирливо подивився на нього з висоти свого зросту. «Ви своє вже відспівали, пане колишній намісник», – холоднокровно сказав Чарлі.
Віддайте ваш кинжал, бо часом поріжетеся. Каберг він, вирячивши очі, скажено загорлав. До боломи, на допомогу! Не витрачайте сили, вони в полоні. Переконавшись, що опиратися безглуздо, каберг він здався. Наступного ранку в маєтку према Кокоса, поновленого на посаді правителя, відбувся суд над кабром Гвіном. На великому подвір'ї зібралися сотні чоловіків і жінок. Найрозлюченіші жовуни вимагали стратити зрадника, інші пропонували довічне ув'язнення, і решта хотіли послати колишнього намісника до гірських копалень видобувати залізну руду. Слово взяв моряк Чарлі. «А я вважаю, – спокійно почав він, – що кабра Гвіна треба відпустити до Смарагдового міста, до його повелителя Урфіна Джуса. Ми його відпустимо без охорони. І нехай він сам іде до Смарагдового міста дорогою із жовтої цегли». Каберг він усе зрозумів і зблід від страху. Він несамовито закричав. «Сам? Через тигрячий ліс? Ні, ні, ні! Краще відправити мене до купалень. Я працюватиму як проклятий». Жовуни, розвеселившись, кричали. «Але ми ж тебе відпускаємо!» «На поживу шаблезубим тиграм? Хочу в купальні!» Роззброєних і зв'язаних до боломів склали стосом на подвір'ї према Кокоса, поки не придумають, як їх використати. Еві та її супутники вирушили в дорогу. Знову, як і рік тому, черевички Елі цокали по жовтій цеглі дороги, але вже не чарівні срібні, а звичайні, із козячої шкіри на міцних шкіряних підошвах. І знову поряд з Елі йшов здоровенний лев, і підстрибував веселий тотошка, а замість страху пуда і залізного другоруба її супроводжували одноногий моряк Чарлі і ворона Кагікар, що вмостилася на його плечі. Також йшли з ними кілька дужих молодих жувунів, які несли харчі і речі мандрівників. Як було налякано шаблезубих тигрів. Жовуни супроводжували Елі та її супутників до кордону своєї країни. Коли позаду лишилися останні ферми і обабіт шляху простягнувся непроглядний ліс, жовуни поклали вантаж на дорогу і низько вклонилися Елі. «Прощавай, милостива фея вбивчого будиночка! Не гнівайся за те, що ми не наважуємося йти далі! Але там так моторошно, і пустельно, і самітно!» Жовуни гірко заплакали і поклали капелюхи на дорогу, щоб дзвіночки не заважали їм ридати. «Прощавайте, милі друзі!» – відповіла Елі. «І будь ласка, не жгріться, адже ви тепер вільні, і сподіваються назавжди!» «І справді, а ми вже й забули про це!» І жовуни вибухнули дружним сміхом. Ці щиросерді маленькі люди напрочуд швидко змінювали настрій. Коли фігурки жовунів зникли за поворотом дороги і мелодійний брязкіт їхніх дзвіночків стих, подорожні продовжили путь. Збоку від дороги, на лісовій просіці, показалася невеличка хатинка. Елі впізнала її. «Це хатинка залізного дроворуба!» – радісно закричала вона. «Тут ми ночували зі страхопудом, а вранці побачили самого дроворуба. Бідолаха стояв під деревом, нерухомий як статуя, і тільки міг стогнати. Пригадуєш, татошка?» «Так, пригадую», – сумно відповів песик. «Я тоді мало не зламав зуби, коли вхопив його за ногу. Зізнаюся, це було моєю помилкою, бо дроворуб виявився чудовою людиною. Та мій обов'язок – захищати Елі. Я ж тоді не знав, що дроворуб весь залізний». Уже спускалася ніч, і мандрівники вирішили заночувати в хижі дроворуба, аби не ставити намет. Щоправда, для моряка хатинка виявилася закороткою – і його ноги стирчали з причинених дверей. Надвечір наступного дня лев сказав, «Незабаром ми дістанемось мого рідного лісу, де я вперше зустрівся з Еллі. Там ми заночуємо на дивовижно пухкому моху під чудовими креслатими деревами біля дивовижного глибокого ставу, де живуть чудові жабки, що мають найдзвінкіші голоси в чарівній країні». «Дивно», – насмішкувато сказав тотошка, – «як це ти наважився покинути таке чудове місце і оселитися в чужому лісі?» «Що вдієш? Державний обов'язок!» – зітхнув лев, торкаючись лапою золотого нашийника.
коли вже мене там обрали царем?» Через 2 дні дорога, вибрукована жовтою цеглою, привела їх до лісу, де жили шаблезубі тигри. Почулося розкотисте низьке гарчання, схоже на відлуння далекого грому, і в подорожніх стало зле на душі. Чарлі Блек дав команду зупинитись. «Слід підготуватися до переходу через тигрячий ліс», – сказав він. «Що ти думаєш робити, дядьку Чарлі? Є в тебе якийсь план?» – з цікавістю запитала Елі. «Хіба ти знов забула, що ми несемо із собою все перетворювальне полотно?» – відказав моряк. «Не розумію, як воно може нам придатися?» «О, воно здатне на всілякі чудеса!» Моряк дістав із наплічника полотнище і трохи надув його. Потім розіслав його край дороги, понишпорив одному з численних клапанів наплічника, дістав звідти пляшечку з фарбою, пензлик і взявся до діла. Він намалював на полотні страшенну звірячу морду з кудлатою гривою, величезними очима, величезною роззявленою пащою, з якої стирчали довгі гострі ікла. Коли малюнок висох, Чарлі перегорнув полотно і повторив зображення з іншого боку. Тут його уява розігралася, і він домалював звірові величезні вигнуті роги. Потім Чарлі зрубав 2 тонких деревця, обчухрав їх від гілля і прив'язав між ними полотнище так, аби його можна було нести, тримаючи затички. Нижні кінці тичок моряк загострив. Коли він увіткнув їх у м'яку землю біля дороги, з високо піднятого полотнища дивився жахливий звір. Полотнище було слабко натягнуте, вітер ворушив його, і здавалося, що чудовисько мружить очі й шкіриться. Супутники Чарлі відчули себе не дуже затишно. Навіть сміливому леву стало лячно. Тотошка зі скавчанням заліз під левове черево, а Кагікар заплющила очі. «Чекайте, но!» – всміхнувся моряк. «Це тільки початок. Присягаюся всіма чаклунами і відьмами». Вечоріло. Сутінки швидко спустились на землю. І раптом намальована пика чудовиська почала світитися. І що темніше ставало навкруги, то яскравіше вона світилася. Здавалося, з очей звіра вилітають іскри. Паща вивергає потоки полум'я. Гривою і рогами мерехтить вогонь. «Дядечку Чарлі, що це?» – злякано запитала Еллі, ховаючись за спину моряка. «Не бійся, Еллі, усе дуже просто. Фарба містить фосфор, а він світиться вночі». Еллі заспокоїлася. Але лев, тотошка і Кагікар нічого не зрозуміли, і голова звіра все одно здавалася їм таємничою і страшенною. «Я думаю, ці картинки захистять нас від шаблезубих тигрів», – сказав Чарлі. «Однак час вирушати». Моряк дістав із наплічника 2 ріжки з гнучкої кори і простягнув один із них Еллі. «Коли увійдемо в тигрячий ліс, дмухайте щосили!» Чарлі Блек ішов попереду, Еллі позаду. Вони тримали тички правими руками, і полотнище рухалось так, ніби звіряча морда дивилася праворуч, а інша – ліворуч. Ріжки в лівих руках Чарлі і Еллі пронизливо верещали. Їхні звуки нагадували і виття шакала, і регіт гієни, і мукання буйвола, і голоси інших лісових звірів. До цих страхітливих звуків лев приєднав свій могутній рик, а ворона пронизливо каркала. Тотошка скавучав. Невеличка компанія здійняла такий диявольський шум, а величезні звірині пики, які немов розсипали іскри, мали такий зловісний вигляд, що шаблезубі тигри, які лежали в чагарниках у бабіч шляху, читаючи на здобич, затремтіли від жаху і, підібгавши хвости, позадкували чимдалі в лісову хащу. Нічний похід вдало скінчився, і уранці всі вийшли на берег великої і швидкоплинної річки, де колись застряг на жердині страхопут. Тут стомлені мандрівники нашвидко попоїли і, навіть не ставлячи намет, міцно заснули. Далі буде. Підписуйтесь на канал «Світ казок».